Вихователі дитячих садків більше не готуватимуть дітей до першого класу. Замість цього вони допомагатимуть їм творчо розвиватися. Про новинку у дошкільному вихованні пише газета «Вечірні Черкаси». Найцікавіші факти, про які написали черкаські газети цього тижня, у нашому пресогляді. 2000-літні дуби, що ростуть у селі Будище Звенигородського району, посіли друге місце у рейтингу найстаріших дерев України. Про це повідомляє видання «Прес-центр». На першому місці – дуб із Закарпатської області, вік якого 1300 років. Такі дані перепису найстаріших дерев, проведеного Київським еколого-культурним центром разом із Держслужбою заповідної справи Мінприроди України. Здоров'я будищенських дубів-богатирів слабке. Дерева з обхватом стовбура трохи більше 8 метрів хворіють і висихають. Крім того, ці дуби досі не заповідні. Про нещодавні збори профспілкового активу області пише «Черкаський край». Учасники заходу дійшли висновку, що нині не реалізуються конституційні права працюючих на достатній життєвий рівень. Щоб привернути увагу влади всіх рівнів та роботодавців до цих проблем, профспілкові лідери Черкащини запропонували чиновникам та бізнесменам повернутися обличчям до людей праці, створювати нові робочі місця, підвищувати зарплату та захистити життя і здоров'я працівників. Про талановиту дівчинку Стального пише «Акцент». Серед 25 тисяч дітей із 51 країни світу, які взяли участь у міжнародному конкурсі дитячого малюнка, перемогла юна черкащанка. Темою заходу, який проводився вже третій рік поспіль, було бачення дітьми рівності між жінками та чоловіками. Подарунок за перемогу у конкурсі – ноутбук. Приїхав до Черкас і вручив його дівчинці, повірений у справах представництва Європейської комісії в Україні Дік Щубель. У дитсадках більше не вчитимуть писати і читати. Із 2009-2010 навчального року дитсадки почали працювати за новою програмою розвитку дитини «Я у світі». Тепер дітей учать жити в суспільстві. А навчати буквам і цифрам будуть тільки п'ятирічок, та й то лише в ігровій формі. У садку дитина пізнаватиме світ як єдиний з чотирьох сфер – природа, культура, люди та я сам. Завдяки цьому діти повинні вчитися самостійності, відповідальності, спостережливості, старанності та акуратності.